Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Зоряне небо. Споконвіку воно супроводжувало земне життя наших пращурів. Ясним сонячним днем і погожою зоряної ночі, ранніми осінніми вечорами та весняними ранками небесні світила були разом з людиною, з її радощами і печалями, буднями і святами. Людина сивої давнини відчувала єдність світу і намагалась облаштувати своє особисте життя, життя своєї родини, свого народу, виходячи з цієї всесвітньої єдності. Небесні світила, далекі й недосяжні, були для неї такими ж близькими, як і все те, що оточувало її на землі. Виокремили на зоряному небі при українці окремі сузір'я. Таємниця чумацького шляху не давала людям спокою протягом довгих століть. У міфах і легендах багатьох народів світу його називали дорогою богів, таємничим зоряним мостом, який приводить в райські кущі, чарівною небесною рікою, наповненою божественним молоком. Вважаю, що саме він мався на увазі, коли старовинні казки говорили про молочну річку з медовими берегами. Існує ще одне цікаве повір'я – молочний шлях, як вважали, зокрема, на Поділлі. Це дорога, яка означає, перш ніж настане кінець світу, на землі має народитися стільки людей, скільки на цій дорозі зір. Очевидно, що до наших днів дійшли лише уламки колись єдиної картини небесного світу наших пращурів. Проте навіть ці збереження народною пам'яттю фрагменти говорять про допитливість і високий духовний рівень наших предків, а ще бажання пізнати загадковий і незвіданий світ. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.